Традиційний фестиваль ковальського мистецтва в Івано-Франківську вражає кількістю як учасників, так і гостей свята. Йдемо знайомитись із майстрами і ми. Хук із Нідерландів. Чоловік приїжджає на фестиваль вже 15-й рік поспіль. Його вважають старожилом свята. Сам же коваль отримує неабияке задоволення від зустрічі із друзями та новими майстрами. Я відвідую цей фестиваль із двох причин. Перше – це знайомство з новими ковалями, а також їх навчання. Я займаюся цим весь свій час. Мені подобається ділитись досвідом з іншими. Цьогоріч на свято приїхали близько 200 ковалів зі США, Польщі, Франції, Великобританії, Голландії, Канади, Литви, Туреччини. Кафер разом із друзями на фестивалі «Новачок». Приїхали просто подивитись, та атмосфера так сподобалась, що вирішили все ж таки залишити на пам'ять про себе місту кований подарунок. Вперше приїхав в Україну і в ваше гарне місто. Хотів просто подивитись, тому з друзями ми не взяли ніяких матеріалів. Але тут поділились з нами, і ми будемо кувати. А загалом фестиваль дуже подобається. Також кожен бажаючий відвідувач фестивалю міг спробувати себе у ролі коваля на майстер-класах. Олександр приїхав з Бердянська, каже, в Івано-Франківську дуже талановиті ковалі. Я приїхав майстер-клас показувати хлопцям. А от Андрій мріє стати ковалем, тому хлопчик із завзятістю повторює все те, що йому показують під час майстер-класу. Мені дуже подобається кувати, я хочу стати ковалем. Попри конфлікти, напередодні фестивалю людям свято неабияк подобається. Дуже гарний, все так гарно організовано, багато ковалів, все дуже гарно. А для когось це вже стало сімейною традицією з року в рік приходити та дивитись на майстерність ковалів. Я традиційно ходжу на фестиваль. Це у мене практично вже сімейна традиція і дуже приємно бачити багатьох людей, ковалів, щороку. Серед відвідувачів на фестивалі й чимало туристів. Зінаїда Шарко приїхала до родичів із Краматорська. Фестиваль їй дуже сподобався. Каже, буде що розповісти по приїзду додому своїм знайомим та сусідам. Нас дуже подобається. Дуже подобається. Ну, сама атмосфера дуже весела така. А родзинкою цього фестивалю стало створення часодійної вежі. Надихнула на це прикарпатська письменниця, автор книжки «Часодії» Наталія Щерба. Саме за мотивами її твору ковалі виконали елементи вежі – магічні символи. Згодом вежу буде встановлено у середмісті як подарунок від фестивалю ковалів 2017. Ольга Гриців, Андрій Левків. Новини. Телеканал РАІ.